Вперше миколаївські музиканти взяли участь в проєкті з американською рок-зіркою. Michael Vassiera Project, започаткований в інтернет-мережі, відіграв дебютний концерт на теренах півдня України. Перший виступ відбувся саме у місті Корабелів. Американська легенда Michael Vassiera посідає 7 місце в десятці кращих рок-вокалістів світу. За плечима музиканта – робота з найшвидшою рукою планети гітаристом Інгві Малстіном, а також відомими американськими командами Rolling Grapple, Any Metal USA тощо. Наразі в рамках проєкту Michael Vassiera Project Tour до відомого співака долучилися й миколаївські таланти. Я прибув кілька днів тому. На репетиціях ми відтворили ті пісні, що планували зіграти. Тож я вважаю, що все на рівні. Завдяки новітнім технологіям у команди була можливість організовувати репетиції дистанційно, що ніяк не відбилося на концертній програмі. Все почалося з того, що, скажімо так, наш гітарист Іван Джон Білоусов, тобто вони знайшлися Майка, ну, як по інтернету, по сіті знайшлися. Ну, зав'язали знайомство і потихоньку якби, все це прийшло в совместній роботі. На концерті пролунали як авторські пісні новоствореного проєкту, так і кавери відомих виконавців, але дещо в іншій обробці. Попри мовний бар'єр та різницю менталітетів, музикантам вдалося зробити програму майже на півтори години. Майком работается удивительно вообще. Это один из моих любимых вокалистов. Четверка вокалистов, которых я люблю, Майк в этой четверке. Поэтому, когда он мне предложил работать вместе, это для меня было... Ну, я очень горд за то, что мы сейчас играем с ним. То есть я и моя группа... даже не знаю, что сказать. Тож, чи буде і далі грати рок-зірка з миколаївськими фірмачами, покаже час. А поки в планах проєкту зробити сумісне шоу з легендарним гуртом «Стратоваріус». Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.